У Хмельницькому завершили облаштування першого інклюзивного дитячого майданчика, що розташувався у сквері Шевченка. Батьки шестирічної Валерії, яка пересувається на візку, діляться, що такі майданчики вкрай необхідні. Вони часто приїздять сюди. Додає, мають нові гойдалки і недоліки. Нам дуже приємно, що для наших дітей робляться гойдалки, тому що це для них соціалізація, але вони не дуже зручні. І якщо я прийду на майданчик з дитиною сама, мені буде незручно посадити дитину, завести на цю гойдалку, тому що вона дуже важка. Ця брама, яка знімається, і коли заїжджаєш, гойдалка вже починає рухатися, і бажано, щоб на підйомі були якісь обмежувачі, щоб колеса не їздили туди-сюди, поки ми встановлюємо на стопи колясочку. Для наших дітей це не просто забавка, це можна прирівняти до реабілітаційних занять на вестибулярний апарат. Наша дівчинка в захваті взагалі від цих гойдалок, і ми з іншого мікрорайону спеціально їдемо сюди. Дуже важливо, вони на одному майданчику з нормотиповими дітьми, і в них є приклад і стимул для того, щоб займатися, швидше стати на ніжки і гратися разом з дітками. В першу чергу такі майданчики, вони направлені для того, щоб суспільство бачило, що серед нас є особи з інвалідністю і розуміло, що вони мають відповідні потреби. Вони також мають бути в суспільстві, мати бути серед здорових людей, для того, щоб вони не відчували того бар'єру. Починається все з малку, і якщо немає цього процесу, потім людині важко знайти роботу, якщо вона може працювати, людині важко орієнтуватися, набути якихось соціальних навичок. Качелька, вона предназначена для візочників. Кращого варіанту не придумаєш, тому що так дитина взагалі, її треба буде піднімати, садити на качелю, а так вона разом з візочком може заїхати на качельку. От таким чином опускаємо. Батьки можуть перевезти дитину на інвалідному візочку безпосередньо на цей ліз, на цю качельку, і піднімаємо. Стосовно безпеки безпосередньо брати, тут є що доопрацьовувати. Тут гумове покриття ми бачимо, не бачимо. Не бачимо відбойників, не бачимо м'якого поручня. Щоб брати цю качельку, великий мінус, тому що, опять же таки, брати діток на возиках, ми маємо бар'єр, десь сантиметрів 20. Є батьки, які не мають можливості, наприклад, підняти дитину. У нас раніше взагалі нічого не було. То добре, що маємо, ми будемо якось адаптуватися під те, що маємо. Вибирали з того обладнання, яке, в принципі, є. Воно не дуже поширене, його не дуже багато. На жаль, вибір не такий великий. Проєктували об'єкт спеціалісти управління ЖКГ спільно з проєктною організацією. Відповідно, добирали то обладнання, яке є не тільки зручним для використання, а й безпечним.